Любі, довгоочікувані бісерні браслети, які дуже багато різновидів, взагалі їх понад 50, але ось на складі у нас зараз є така частина, можу вам показати, і майже всі вони вже сьогодні-завтра відправляються до замовлення. Тому вони у нас під замовлення з виробництва. Чому? Тому що на складі вони у нас не затримуються, їх майже відразу розбирають. Це топ-продажів цього тижня, вони дуже чудові, дуже класні, мені дуже подобаються. Тому якщо такі бажаєте, з радістю замовимо з виробництва, але деякі можуть бути в наявності, ці можна буде оформити на сайті. Переходьте на сайт та переглядайте, чи є в наявності, чи ні. В набір кожного, в комплект кожного набору входять всі необхідні матеріали. Це перфорована заготовка лицевої та зворотньої частини, бісер чешський, голочка, ниточка, інструкція зі схемою. Нічого додатково докуповувати не потрібно, вже все є. Берете, вишиваєте і отримуєте ось такий результат. На жаль, окрему заготовку купити не можна, дуже багато запитів стосовно цього приводу, дуже багато у нас хто запитує, не можна, виробник не продає окрему заготовку, тільки в форматі набору. Але нащо вам заготовочка, якщо можна купити готовий набір та створити таку красу? Не бігати, не шукати десь бісер, не обирати схему, не витрачати на цей час, а відразу створити власними руками таку красу. Виробник вже замість вас все придумав, підібрав. Ви маєте тільки ось такий чудовий результат. Вартість бісерних наборів 200 гривень. Також є подібні ниточні набори, вони коштують 145 гривень. Переглядайте відео в профілі, ми вже показували. Чудові, гарні, з задоволенням відправимо вам таку красу. Обирайте, пишіть для замовлення.